Вітаю! З вами Вікторис. До вашої уваги огляд карти бойових дій Deep State Україна на 14 березня 2023 року. За добу наші збройні сили знищили 740 окупантів, 10 танків, 15 бойових броньованих машин, 16 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 1 засіб ППО, 11 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 13 одиниць автомобільної техніки і 5 одиниць спеціальної техніки. Маємо зміни на карті бойових дій на 6 напрямках. В трьох напрямках ці зміни на нашу користь. Але про все по порядку. Почнемо огляд з Харківської області. Ворог продовжує обстрілювати територію Харківської області, але конкретного напрямку атаки у них немає. Далі Луганська область. В районі новогодяного. Та площанки ворог атакує в двох напрямках в сторону Макіївки. Нижче, на кордоні Луганської і Донецької області, ворог атакує з Червонопапівки на Ямполівку. Також ворог в сторону Зарічного захопив приблизно 2 квадратних кілометри. На південь від Кремляної ворог атакує від Діброви та Кузьминого. Від Шепилівки та на Білогорівку. Та не дивлячись на атаки ворога, наші воїни відбили в цьому напрямі приблизно 2,3 квадратних кілометри. Далі, також наші просунули в сторону Золотарівки, вийшовши на кордони з Донецької на Луганську область і заставивши противника відходити в Донецькій області. На північ від Солидару. Ворог атакує з Миколаївки на Роздолівку. Від Червоної Гори. Ворог атакує. На Залізнянське. Ворог також атакує в сторону Привілля по трасі. На Оріхову-Василівку та з Дубову-Василівка. Без змін. Також ближче до Бахмуту. Ворог атакує, намагаючись просунутись між Богданівкою та Хромовим. На півночі Бахмуту ворог атакує в одному напрямку. На півдні Бахмуту ворог атакує в п'яти напрямках, і за цю добу ворог пройшов на 1,7 кілометрів, дойшовши таким чином до вулиці Корсунського в Бахмуті. Ось ця ділянка за добу. Горлівський район. Тут цікаві зміни на нашу користь. Ворог відсунувся. На 3,6 квадратних кілометри. Тут, відповідно, зменшилась сіра зона, так що наші продвигаються. Це на південь від Нью-Йорка. Також в цьому секторі ворог атакує з Красногорівки та на Кам'янку. Донецьк. Біля Донецьку ворог атакує з Опитного, Водяного, на Первомайське, з Пісків та на Невельське. В Мар'їнці ворог атакує по трьох напрямках. Від Славного, що на південному заході від Донецьку, ворог атакує в сторону Новомихайлівка. В районі Вугледару ворог атакує в двох напрямках. В Запорізькій області, попри обстріли ворога, без змін. На карті Херсонської області без змін. На карті Миколаївської області на Кінзбурзькій косі без змін. Підсумки. За цю добу територіальні здобутки. По сумі, ми відбили у ворога 2 кілометри. Бахмут тримається, але територіально. В цьому секторі положення погіршилось. На цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, донатьте на ЗСУ. Можна допомагати також розвитку мого каналу. Посилання в описі під відео. Слава Україні! До нових зустрічей!